ще вийшов, я не мав про це так не готова. Слава Ісусу Христу! Що я влітила, як завжди. Пресвященний Владико, всечесні отці, дорогі викладачі, працівники університету, студенти і дорогі гості. Від імені президента Українського католицького університету Владики Бориса Гудзика та ректора отця Богдана Праха, дозвольте привітати вас тут в стінах філософсько-богословського факультету. Мені дуже приємно, що сьогоднішня наша презентація книжки є іншоформатною. Ви бачите, тут ми навіть маємо певний антураж. Все тут буде пояснено. Я не хочу забирати часу, тому прошу до вступної молитви і слова Владику Бенедикта. Зібрала нас сьогодні чайна подія. Це презентація книжки, альбому, напевно, все разом взяти. Але найбільше зібрала нас презентація того, що ми досвідчили, ким є наш народ, що ми переживаємо цей минулий. Я не думаю, чи ми мали такі сподівання до нашого народу. Пригадуйте, 2-3 роки критикували, мали претензії до всіх і вся. Але що сталося в цьому році? Сталося велике чудо явління нашого народу. Як ми дивимося в нашу історію, це вже не раз траплялося. І не раз було, що ми бачили ці справжні якості. Що це є важливе? Це є важливо як для народу, так і для нас. Що кожен з нас також побачив, на що він зараз. Бо наші помилки, падіння, гріхи, саме те, що ми ходимо до сповіді, десь в нашому житті так нас притлумачують, і самі в собі терпимо розчарування, знеохочення, що ми не думаємо, що з нас щось добре робити. Ми стільки злого наробили, таких дурниць начинили, а воно щось вийде. І знаком цього є смерть і воскресіння Христа. Смертю смерть подолав, і нам дарував життя. Бог дарував нам життя вічне. Зважаючи на те, які ми є, чи ми побожні, чи ні, чи ми стараємося молитися, чи ні, але Бог вірить в нас. Бог вірить в нас. І так само Бог повірив в Україну, коли більше 20 років назад ми осягнули незалежність. Це не просто так сталося. Розвага Радянського Союзу, доленосна участь пана Горбачова, Бог почав таку країну, ту Україну. Чи з Майдану? Я не раз повторював зі сцені, що 20 років тому назад Бог почав такий бізнес, який називається Україна. Він є певний цього бізнесу, що він не прогорить, не завалиться, а що він буде. Тільки ми, як його партнери, витримаємо. Будьмо тими, які повіримо Богові, що це є можливо. І це показало, що воно можливо. Звичайно, це забирає часу, зусиль, старань. Хочу подякувати для родини Демидів, що вони так зуміли зібрати те вираження пережиттів, почуттів, настроїв, що відображилося тому, що вони писали, фотографії. Це важливо. Бо знаєте, як ти дивишся на фотографію, вона тобі пригадує, ну, то, що ти переживав. Поділюсь з вами, я деколи люблю читати щось, що я написав. Чому? Бо кажуть отці, кажуть, якщо твоя проповідь ні до кого не промовлена, як до тебе не промовлена, ні до кого не промовить. Я так пробую читати, що то вона мені промовить. Щось вона промовляє мені, то щось вона іншим промовить. Якщо вона для мене нічого не промовляє, ну, то вона... Тим паче, я чи не зачив.
що Михайло, думаю, що тоді то зачіпляло, що Бог покладав у вашому серці. І дякую вам то, що ви написали. Чому? Тому що ви втратні також. Тому що багато хто був за ці. Але, напевно, проблема наша, що ми не любимо писати, правда, складати докупи. А це є зле. Якщо ми не будемо то складати, писати, то що? Хто за нас то поскладає, напише. Тому що дякуємо, Отче, за працю, за вашої доньки. Ну, і зичимо всім радості від сьогоднішнього дня. Дякуємо Богу, що вийшла така книжка «Каміння Майдану». Тиша на землі, Європа тішилась, отримавши свободу, та довго ще вела важкі бої маленька армія великого народу. Їх не вітали сурми і барабани, тирала мати очі рукавом. Ішли без вусі хлопці в партизани, аби не жити на своїй землі рабом. І кожен знав, що орденів не буде, що обелізки ще не скоро їм поставлять, що б'ють помиями і брудом. За 30 срібняків їх рідні браття, і кожен чув, як стукотять вагони через мости небачених річок. Сибірськими снігами ешелони, дружин, батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо скінчилася війна. Із сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина, не треба сліз, обдурений народе. Пройшли роки, тепер побачив ти, що не буває справжньою свобода, якщо її на танках привезти. У багатьох тепер на серці камінь, багато слів високих і пустих. Нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам кибіти принести. Нема і нікуди нам квіти принести. Справжньою живою історією. Час збирати каміння. Нині пам'ятаємо чимало каміння Бруківки на Майдані Гідності, що було кинуте в зловіщу паршу темряву. Таке каміння піднімали і кидали чимало наших близьких, друзів або незнайомих. Цим камінням було також і слово, і думка, і постава. Саме цю сукупність зафіксували, зокрема, учасники очевидці. Представники двох поколінь, двох світів реалізації цінності – отець Михайло Димит і Клементій Димит. Та насправді до сьогодні ще не завершилась. За словами Клементі, град із гранат, звідки ж стільки? Хлопці в щитах підкидають шини вогонь. Покотом плачуть діти, наші діти. Ти їх завісою диму сховай, оборон. Людь у бризках асфальту несеться. Блакитні шоломи, герданом для рідних ще хвилю, хоча б одну. І досі дзвенить у вахах, як відспівали зиму. Восьме грудня 2013 року. Юрій Іздрик. Ці гранітні грудневі груди, ці гарячі грудневі нерви. Це не хвилі, це просто люди, нерозривно, безперервно. Це не хвилі, це просто нерви, майже голі, ще гарячі. Хай не змерзнуть, хай не звернуть, хай сміються,
Хай не плачуть. Сьогодні чути повсюдно. Скільки ще? 16 січня. За кілька день до Кривавого Водохреща отець Михайло Демид розпочав. Каміння медальна сторінка 144. Усяка боротьба за високі цілі не може бути короткотривалою. Йому слово. Ми прийшли до того, щоб тішитися тим, що було багато людей. Це є роздумування про все, що діється через призму апостола і Євангелія. Так що ми таким чином можемо зустріти вічність. І це є найцікавіше і найкраще для нас. Тобто, бо кожна наше пережиття, кожна наша поразка є для нас такою нагодою зустріти Ісуса Христа і піти вперед, знову знаходити Воскресіння. Але мої проповіді не були би такі цікаві і такі привабливі, якщо би не було фотографій Клементії. Тут в книжці є 450 фотографій кольорових із різних, найбільш запеклих моментів, які були в тій боротьбі на Майдані. І Клементія робила ті фотографії із айфону. Так що це не є зі спеціального якогось апарату. І зразу ті фотографії, вона їх висилала в мережу, в інтернет. І до того додавала свої коментарі. Так що ми тут маємо в цій книжці, отже так, пости Клементії. І це вносить в нас ту реальність, таку матеріальну. Бо я старався, отже, з матеріальної реальності підноситися до Господа, так? А Клементія нам показує, що ми переживали тілесно в тому моменті, як це було важко, які були відчуття. Так що от і це творить ту книгу. І дякую видавництву Свічаду, і дякую Українському Католицькому університету, а зокрема моїй кафедрі богослов'я, які сприяли і допомагали і фінансували цю працю. Що я хочу вам сказати? Майдан – ангели світла. Майдан – благовіщення, що добро переможе устами ангела Гавриїла. Антимайдан – перекручення правди устами ангела Змії. Ангелами світла є кожен із нас, який приймає від Бога звістку про це, що він світ полюбив, та й іде і оттінює зустрічних вісткою про перемогу життя над смертю. Звідси народиться Месія. Ісус в Назареті, в тіні смерті. Його не прийматимуть. Щоб його знищити, вбиватимуть младенців. Він, однак, готуватиметься 30 років у тиші, у родині, щоб смертю і воскресінням перебороти смерть і остаточно дати життя усім. Таким є покликання майданівцям. Бути
уважним до діалогів. Одні окрилюють, другі крила ріжуть. Одні відбуватимуться з ангелом світла, другі з ангелом темряви. Світло вказує на реальність, темрява розмальовує картинку. Це вже не дійсність, а ілюзія. Лише світло сприяє прийняттю добрих рішень. У темряві ми не прямуємо, куди собі хочемо, а куди постелений шлях. Працюємо і розбудовуємо наші родинні вогнища. Не біймося старих і нових поразок у нашому особистому і суспільному житті. Це ті тіні смерти, якими пройшли успішно Марія з Ісусом. Ми це зробимо. Подолаємо так, як і вони, бо ми наповнені вірою, а лише через віру приходить життя, нове життя, правдиве і радісне життя, яке починається і закінчується в Божі. Ми – ангели світла. Дякую. Теперішня війна тільки вкотре нам доводять, що ця боротьба не є даремною. Ця боротьба є навіть життєво необхідною для нашого народу. Десять років горіла земля у людей під ногами. Десять років стогнала земля від ворожих чобіт. Десять років карпатське село вже не спало ночами. Десять років чекало синів своїх біля воріт. Кожен день за селом у лісах скриготять автомати. Кожен день вбивається рано в червоній крові. А холодної темної ночі до нашої хати принесли молодого хлопчину брати лісу. А коли партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час, він сорочку свою позаставив на пам'ять дівчині. Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас. Чорна-чорна була та сорочка чорніша від ночі. Чорна-чорна як смерть, чорна-чорна як свіжа рілля. Чорна-чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна-чорна була, як моя українська земля. Довго-довго лежала сорочка у маминій скрині. Довго-довго чекала пошани людського тепла. І нарешті настала пора, я вдягнув її нині. По щоці у матусі тихенька сльоза потекла. І в душі зазвучали ніколи нечувані струни. І сама мимоволі розпрямилась горду спина. Щоб не стало зі мною, і де би у світі не був я, передам ту сорочку онукам своїм і синам. Чорна, чорна вона.
чорна вона та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна-чорна вона, як моя українська земля. Чорна-чорна вона, як моя українська земля. Виконував свій священичий і громадянський обов'язок. Отця Василя Рудейка. Прошу, отче. Слава Ісусу Христу! Я зараз тут на цій презентації почуваюся як на сцені Майдану, бо перед тим виступ обмежились, але 3-5 хвилин – це те, що дозволяли говорити священникам вночі під час вахти. Нагодою для Святого Духа, щоб сконцентрувати і це сконцентроване слово кидати в тих багато людей, які там стояли. Я би хотів сказати про цю книжку, бо передовсім буду говорити про книжку, яка тут є. Я писав до неї передмову, ткачесть мені вибрала. Я би хотів сказати про цю книжку три тези і, напевно, тими трьома тезами окреслити її суть. «Каміння Майдану» є книгою про Євромайдан, який вказав Європі і всьому світові ідею Європи, саму ідею Європи. Гідність понад усе. Гідність людини не може бути загроженою, і завданням Європи є забезпечити цю гідність. Це Європа до певної міри забула, і від самих початків священники зі сцени Майдану про це говорили. Ми не прийшли взяти гроші, ми прийшли забезпечити права людини, ми прийшли забезпечити гідність людини. І суть нашого приєднання, чи суть нашої асоціації, яка була загрожена тоді, полягає в тому, щоб ці права людські були забезпечені. Досить брехні, досить знущання, досить биття і так далі. Європа полягає в тому, що базові цінності людини є забезпечені. Друга ідея, яку ви знаєте в цій книжці, є також та, що Майдан в Києві, Майдан у Львові, особливо після побиття студентів, явив своє християнське лице. Християни були дуже активними на цьому Євромайдані. І це також є частина тої Європи, про яку люди мріють. Європа, яка виросла на християнських цінностях передовсім, яка до певної міри стала конкретизацією Євангелія в конкретних країнах. Інколи успішнішою, інколи менш успішною, але конкретизацією Євангелія. Це євангельське слово, яке неслося з уст священників, але не тільки священників, там були і вірні на сцені Євромайдану, які дуже гарно проповідували і намагалися доносити справжню істину Христа, було дуже відчутним. І ніхто не сумнівався, коли говорили, що говориться якраз про євангельську істину, про квінтесенцію істини, яка може уособитися в конкретній людині. Це надзвичайно важливо. Я дуже вдячний оцю Михайлу, що він зміг також цю істину, яку він намагався донести в цій книжці, зібрати і поставити нам як один з каменів Майдану, який ми можемо підняти і закласти в підвалини своєї духовності, свого особистого життя. Ну і, звичайно, є третя перспектива, яка присутня в цій книжці, і отець Михайло, напевно, набагато більше її пережив, аніж я. Це є абсолютна нетолерантність до будь-якої брехні, бо ніхто не збирається ідеалізовувати. Інколи негідні вчинки вчиняли також і ті, які були на Майдані. І отцям, і, зокрема, отцю Михайлу також, дуже часто приходилося з тим боротися, доносити до тих, які ніби стояли на боці світла, що негідність не може бути нічим оправданою. Ніякі благі наміри не можуть допустити до знущання над іншою людиною, навіть якщо вона 100% не права. Не можна знущатися. Так, треба обмежити негідне поводження, так, треба намагатися стримати злобу, але не можна реагувати злобою на злобу. І це також знаходиться і в його проповідях, і в
в інших там аудіофайлах я багато разів їх переслухав, коли доводилося дискутувати з самообороною Майдану колись. І це є також дуже гарне свідчення, євангельське свідчення того, що цей Майдан вдасться нам тільки тоді, коли ми будемо радикально негативно ставитися до будь-якої брехні і радикально позитивно приймати будь-яку істину. Я сподіваюся, що кожна людина, яка загляне в цю книжку, знайде для себе частинку того, що відчували отці, молячись разом з вірними на Майдані. Це було піднесення, але це були також і певні такі моменти, коли не було що сказати. Слава Ісусу Христу! Яке ще вчора здавалося втраченим. Неоцінене покоління, яке вже нині нехтується тими, хто поставив себе за провід. Але так не має бути. І Ілля Гладяк, якого пестив нині вже Герой України Юрій Вербицький, нагадає нам заповіт вічного народу. Кожен з вас, кожен може стати Богдан, то настане слушний час. Мовиш нині іншу збройку умрости. Настаю, лиш воюй, а не тоску. Лиш борись, намирись, бачте, спать, а сил не трать. Гордість не корить, хоч пропать, але не зрать. Можеш також тучі місць, де стоють вогні, мають там вся доля величезної війни, як подався до достої, захитається вогні, попаде кривава праця, ноги покоління. У таких думках держись дітей своїх, коблиш чисна пшениця, буде паска корова, чи побід довго штати довго. Тож не жди, нині вчись побіжна, завтра там побідиш. Ти ж не там пробудився, скільки жвавий, ти ж не там. Іскрай у очах тих молодих, чай. Нові мечі за це у правицях утвердих. Довго нас на руха жар, дощі нас не рухає. Досі нас не рухаєш, а ми крик ще не мер, ще не мер, ще не мер. І не вмре. І не вмре. Ми можемо спостерігати в цій книжці абсолютно різні погляди на цю нашу сучасну історію. Тобто маємо тут бачення молодої, емоційної, експресивної, відважної дівчини і зрілого, виваженого, змістовного чоловіка. Бачення студентки і бачення священника. Бачення доньки і бачення батька. Такий контраст поколінь, який насправді говорить про одне і те ж, тільки підсилює відчуття надзвичайної важливості того, що відбувається сьогодні. Для кращого уявлення, про що йде мова, і для тих, хто ще не мав можливості потримати книгу в руках, ми пропонуємо вам кілька цитат. І все на основі любові, яка між іншим, виявляється через закони високої моралі. Отець Михайло Демид. 11 лютого 2014 року. Хоч дехто з нас вже втомлений, не зупиняємося. Добиємо змія, який в нас сидить. Вживаємо всіх доступних нам нервних засобів, особливо на місцях, щоб паралізувати сили зла. Якщо остаточно задушимо зло,
то потім заживемо свобідними і гідними дітьми Божими. Клементія, 22 січня 2014 року. Цей запах бензину, він буде переслідувати мене вічно. Гранати вибухають, небо затягнуло димом, всюди крики і гримання в бочки. Неспокійні сотники стоять між барикадами і роздають накази, а жінки ззаду за четвертою барикадою гріються біля бочок і, тривожно поглядаючи в бік передової, перемовляються про можливі варіанти закінчення сьогоднішнього дня та ночі. Медики бігають туди-сюди, закликають всіх звертатися за медичною допомогою, за першої ж потреби. В повітрі зависла загроза. 10-11 лютого 2014 року. Пригадаємо собі, чому ми стоїмо. Пригадаємо події, які викликали у нас гнів та непокору. І стіймо далі. Ще однією важливою заслугою цієї книжки є те, що вона покликана не дозволити людям сьогодні забути про зміни, які почали відбуватися минулого року. Коли мільйони українських сердець почали битися в унісон в трепетно шаленому ритмі. Адже попри те, що сьогодні про зміни в нашій державі багато йдеться, і чимало людей насправді повернулися після революції до свого звичного життя, часто незміненого життя, зі всіма його негараздами і недоліками. В сучасних умовах війни і шаленості світу багато хто забув, чому ж врешті почалася революція гідності. Тому запитання до тебе, Клементі, чи змінив Майдан тебе? Якщо так, то як і чому? Ще сюди підійду, бо там якась дивна, напружена атмосфера. Тобто, ця назва мені подобається, тому що оце каміння, ця бруківка, це була така зброя, яку тобто, кожен міг дістати і кожен міг скористатися. Тому що були люди і озброєні, були люди взагалі озброєні, але оця бруківка, тобто кожен, хто хотів взяти участь в цій революції, міг взяти. І дуже багато було цікавих людей і дуже багато цікавих історій під час цього. І там багато в книжці є описано всяких випадків, коли я зустрічала людей, які зовсім не мали ніякого відношення ні до агресії якоїсь, тобто ні до чого. Наприклад, бізнесмен якийсь попав перший раз на Грушевську, тобто минуло вже десь 5 чи 6 днів від того часу, як почалися там ці граматні всякі проблеми. То він попав на Грушевську і дзвонить своєму другові і каже: «Ти не уявляєш, що тут відбувається, тобто я перший раз тут знаходжуся і я не бачив, тобто я дивився новини, і там були просто якісь кадри з камер, тобто такі загальні. І тут під ногами чорна земля повністю. І, тобто, добре, читайте, краще прочитайте самі. Я би хотіла сказати, що ця революція не дуже має взагалі зв'язок до Європи. Тобто це не є Євромайданом, це було до того часу, як побили студентів. І після того, тобто це стало революцією швидше гідності і духу, і це дуже змінило Україну саме через це усвідомлення, що тобто це може статися з будь-чиїми дітьми і тобто тому люди вийшли. Інших співмайданців, які зараз тут серед нас. Свічадо, яке десятиліттями змінювало чи творило нову людину, яка стала на революцію гідності. Богдан
Трояновський. Спонтанно теж на душі. Ми, напевно, кожен з нас, коли ми зустрілися з таким явищем, як Майдан, кожен з нас задумався над тим, який має бути його вклад, так? Яка має бути його цеглина. Ну, очевидно, видавництво теж думало, як ми маємо працюватися, так? Наші працівники так трохи бігали справа-зліва, ту гроші збирати, тут щось допомогти, тут щось зробити. І так до кінця не було відомо, який має бути наша частинка. Тоді ми придумали, що варто було б видати щось таке присвят, така книга «Пам'ять Небесній Сотні». Хотіли видати таку книжку, але не вдалося, бо знайти авторів, знайти то складно. В таких умовах, в яких знайшлася Україна, було дуже складно. І тут раптом появляється, отець Михайло пише, дзвонить, присилає імей, що є книга, є ідея книги, і може, чи ми б були згідні видати. Ну, ми якось ту ідею зацікавилися, і ми, очевидно, тоді нав'язали контакти, пам'ятаю, тут він звернувся також до Карлівського університету, ми мали попередні розмови з ректором, і, очевидно, запалилися тою ідеєю. Так, насправді, мені здається, що авторів цієї книжки трошки більше. Кожен там якусь частинку свою вклав, я знаю, що, наприклад, сама ідея, цікава ідея, щоб там включити і слова Клименти, здається, дав Петро Дідула. Потім ми теж шукали доброго дизайнера, і тут Андрій Кіч, я теж хочу йому подякувати, він, здається, є тут. І так, потім треба було спішитися, щоб це швидко зробити. Очевидно, там може якісь недопрацювання є, бо це треба якось так старатися, щоб цей альбом вчасно вийшов. І він появився. І я собі так думаю, задумувався над тим, власне, я собі назвав так цей альбом, що він написаний кров'ю і молитвою. Кров'ю я маю на увазі оті людські наші страждання, ті людські болі, які десь там в основі того всього, що відбувалося. А молитвою, тому що отець Михайло, але напевно і Клементія також, вони це спроба подивитися на ці події так, як дивиться Бог. Бо як ми насправді не подивимося так, як дивиться Бог, то ми нічого не зрозуміли з того майдану. Цей майдан – це не тільки людська дійсність, це не тільки те, що переживаємо як люди. Це є те, що ми переживаємо, як, так може патетично звучить, але як мешканці Божого царства. Так? І тут щось народжується, тут щось таке, цей початок, напевно, він веде до народження якоїсь нової дійсності, релігійної, духовної дійсності. І тому я дуже хочу подякувати власне тим людям, тим всім, які до цього альбому причинилися. Видавництво тут є дуже, роль його насправді є дуже невелика, але от ті всі, які були учасниками життя на Майдані, отець Михайло, напевно, в першу чергу. Дуже я радий, що там є прізвище Клименти. Я якось відчуваю внутрішньо, що десь там внутрішньо є дуже велика сила. І та сила буде проростати. І це тільки початок, це тільки якби зерно, яке з часом ми почуємо Клименти набагато в таких ще подальших якби слідах. Але я теж знаю сльози матері, так, матері, яка часто приходила до мене і яка теж переживала цю дійсність. Я думаю, що вона теж якби співавтором. Але я би теж хотів привітати сьогодні такого чоловіка, який членом тої родини, Артемія. Він і солдат, він і воїна. Може, він тут не вписаний як автор, але він, напевно, теж співпереживав з всіма ці події, які відбувалися. Я знаю трохи сім'ю Демидів Крип'якєвичу, це такі дуже близькі мої друзі, і там теж не все просто, так як в кожній нашій родині, правда, є різні ситуації, конфлікти, є проблеми, але по плодах пізнати яке справді джерело є. І тому я би, власне, хотів вам тут особисто подякувати вам всім за те, якими ви є, і за те, що ви ці таланти, які десь там Бог поклав, ви не змарнували, а вони гарно проросли, і вони всім нам дають таку справжню радість, радість душі. Дякую.
як увесь мій народ на Майдані за правду стояв. Я зниклий без вісти. Чим закінчиться все, як закінчиться все, я так само, як всі, ще не знав. Плаче по мені, тільки друзі мої і сім'я, і герої небесної сотні не запишуть моє ім'я, і ніхто не дізнається, як згинув я, і ніхто не дізнається, де згинув я, бо я зниклий без вісти. Співали нас не священники, і співали нас ангели на небесах. Наші гості ще довго лежатимуть у підпільських тихих лісах. І ніхто не дізнається, як згинув я, і ніхто не дізнається, де згинув я, бо я зниклий без вісти. Співали не нам, левекача співали не нам, і батьки не поставлять нам хрестика за Мордорем своїм синам, і ніхто не дізнається, як згинув я, і ніхто не дізнається, де згинув я. Точка напруги України. Донецький аеропорт. День. Вечір. Ніч. Світає. День. Ніч. День. Ніч. День. День. Ніч. Темна ніч. Темний день. Знову обстріло пісень, звуки, гуки, смерти чути. І коханих забути. І прохання повернутись в скроні гупає гучніше. Вже стихає ніч. Цілі всі? Гаразд, ми в нормі. Посвітліло враз навколо, віддих, усміх в темну ніч. Очі в пітьмі зусібіч. Що за очі? Диво усміх. Що за люди, що за зустріч? Пайка тут одна на всіх. Стіни відбивають сміх, міна тут завжди чужа. Та осколки, як і пайка, як цигарка, як розмова та й розпука, як надія і твердість віри, як ковток води у спеку, як тепла шматок у ледь, як скляніє погляд брата. Уже й за нього виживати. Все одне на всіх. Бережи себе, коханий, кожний вечір, кожен ранок молимо святих і Бога, хай для тебе сонце встане. Син у снах зустріне гордо із ротацій батька в шані. Доня долю вибирає, прагне зцілювати рани. Так без тебе тут самотньо, знов чекаю до світання. Діти, справи, туга, віра. Бережи себе, коханий. Не антракт, а люд, солдати на привалі. Розсуньмо завтрашній далі, до бою кличе маршу такт полки. Вперед веде Спартак на світ чужий повсталі. Цей світ лише війни антракт, а люд, солдати на привалі. В боях карбується відтак чин декалогу на скрижалях. Не треба світ, не треба жалю до тих солдат, що чують такт. Цей світ лише війни антракт. Катерині Трачук,
Сценаристку цього заходу Ярині Марії Тягнибок. А також всім, хто долучився, і молитвою, і моральною підтримкою. Щиро дякуємо всім вам за увагу. Хто має ще що сказати на нашій толоці зі збору каміння? Я бачу, що є. Я хочу також представити підполковника Збройних сил України Володимира Тимчука, автора. І ще в нас є особливі гості, я дуже хочу, щоб... Доставкою допомоги для військових українських дружин, як ми можемо заспокоїтися після цих подій. І там стоїть скринька біля книжок, якщо хтось хоче щось пожертвувати, то я особисто доставляю потім, ну, тобто закуповую і доставляю це на фронт. Ще хочеш щось сказати? То під час кави будемо спілкуватися. Боже,